ми в Верховній Раді, ну, поставили дуже зрозумілих 4 завдання, які треба вирішити першочергово. Перша річ – це створення тимчасової спеціальної комісії по фортифікації. Треба допомогти і сприяти будівництву фортифікацій. Друге – це треба нарешті заборонити оту секту Кирила і всі організації, центри яких є в Москві. Третє – це треба припинити кошмарити бізнес. І четверте – це треба виконати резолюцію Європарламенту, яка говорить, що ви будете інтегруватись в Європу і НАТО, коли буде демократія, коли будуть поважатися органи місцевого самоврядування і громади, і коли вільно будуть мати можливість депутати від Верховної Ради до місцевого самоврядування виконувати свої обов'язки. Ну і, звичайно, що закон про мобілізацію – це теж мега важливо.